околі родини за щедро накритим столом. Так прийнято проводити святий вечір напередодні Різдва. А ще обов'язково з колядками та вертепом. Традиції Різдва в Україні давні й автентичні. Вихованці позашкілля, художньої школи імені Лисенка та палацу для дітей та юнацтва у своїх роботах демонструють власне бачення святкової теми. Я займаюся малюванням вже 9 років у народній студії Москаленко Ольги Анатоліївни. Дуже символічно, що на цій виставці ми малювали янголів, так як янголи – це символи українського Різдва. Вони приносять щастя, добробут у дім. Мою вчительку звати Наталія Бабенко Наталія Володимирівна. Вона цим вже займається давно і хоче донести молодому поколінню пам'ятати свою історію, що не треба цього всього забувати. Викладачі розповідають, світло різдвяної зірки – захід традиційний, вже багато років гуртує талановитих дітей Сум. Ми починали з того, що брали всіх охочих, потім почали відбирати найкращих, а в цьому році це вже були вже кращі з кращих. З 2000 дітей всього 150 відібрані роботи. Інші виставки будуть презентуватися по закладам позашкілля в місті Суми. Солодощі від міського голови, дипломи, керамічні янголи-охоронці. Посадовці говорять, талант дітей справді захоплює. 150 дітей, це з художньої школи, позашкілля приймали участь. Протягом 2 місяців малювали такі чудові малюнки, витинанки, ось бачите, які. Всі молодці, всі картинки несуть собі частинку, мабуть, любові, якого кращого, щось такого новорічного. Із покоління в покоління майстринями народної творчості передаються, зокрема, навички роботи з тонким папером, вироби з якого звуться витинанками. Раніше ними прикрашали стіни та вікна будинків. Вид народного декоративного мистецтва із захопленням опановують сумські школярки. Мій викладач Ярослава Юрівна, вона займається ними давно. І вона надихнула мене та запропонувала мені також спробувати. Це моя перша витинанка. Я робила з дівчатами тріптих. Це 3 роботи в одному стилі з одним сюжетом. Я рада, що я спробувала, що в нас відбулася виставка з нашими роботами. Це дуже круто. Це моя перша робота на такому великому форматі. Я до цього робила витинанки, але це були невеличкі роботи. Але я скажу, що мені дуже сподобалось працювати в таких великих обсягах. Новорічні свята мої найулюбленіші. І я вкладала свою душу в цю витинанку. Ще одна учасниця творчого тріо Єлизавета ділиться враженнями від копіткої, але, як сама стверджує, надзвичайно захопливої справи. Робота вийшла цікавою і разом було працювати також неймовірно. Мій елемент – це хлопчик, який співає колядку. Він держить 2 обереги – це козел на палиці. В 2022 році відроджені на Сумщині традиції витинанки виповнюються 25 років. Для великої родини сумських майстринь та їх юних послідовників – це привід для неабиякої гордості. Майстрині наші, вони, я вважаю, що на терені України одні з кращих. Тому є приклад, ми створювали рекорд України по витинанці. Тому Суми найперші і найкращі в цьому напрямку. Головне, що це бачать діти, що вони дійсно у своїх викладачів беруть цей досвід. Валентина Миколаївна Коздровська – це наше гуру по писанці, по витинанці, а її вже учні – роблять такі шедеври Любов Олександрівна Ярцова, Ярослава Мудрова, Аліна Свирит. Тобто золоті наші руки, золоті наше надбання – це наші діти і наші викладачі. Жоден із учасників виставки не залишився без уваги та привітань. Один одному зичили якомога більше щасливих творчих миттєвостей у 2022 році та здійснення найзаповітніших мрій, головна з яких – аби світло різдвяної зірки осяяло шлях талановитої молоді. Хочеться побажати всім в новому році здоров'я, наснаги, віри і любові. Я хочу побажати здоров'я, щастя, щоб Дід Мороз приніс усе те, що вони хотіли. І саме головне, щоб ніхто не хворів. Анна Світлична, Володимир Сурков, АТВ.